Херсонці – свої, місцеві, надійні. Нам довіряють і ми не зрадимо. Херсонці – політична партія, яка об'єднала місцевих професіоналів заради розквіту рідного міста. Чітка програма, репутація, досвід та перспективи. Своїм міським головою херсонці бачать Василя Федіна. Все, що місту зараз потрібно, це міцна воля та сильна рука. Херсон – місто працьовитих людей. Ми створимо нові робочі місця. Херсон стане містом без окраїн. Кожному району повноцінний благоустрій. Херсон стане нарешті чистим. Програма «Квітуче місто» для всіх нас. Городяни будуть мати безпеку та спокій. Херсонці знають, як це зробити. Ми створимо в нашому місті нову медицину. Медицину безпечну, кваліфіковану і якісну. Ми херсонці. Ми це вміємо робити, ми це зробимо. Керувати містом мають професіонали. Політична партія «Херсонці» – твій голос, який вирішить долю міста. «Херсонці» – ти голосуєш за розвиток.